Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Добрий вечір, з вами програма «Міграційний вектор». Час від часу у засобах масової інформації лунає необ'єктивна критика на адресу державного підприємства «Документ». Деякі політики та експерти виказують думку, що ця структура зайва. Більше того, називають її фірмою-прокладкою. Чим насправді займається підприємство, якими принципами керується і яким чином унеможливлює корупційні прояви у сфері паспортизації населення? Дивіться далі. Державне підприємство «Документ» входить до сфери управління Міграційної служби України. Воно не фінансується із державного бюджету, а навпаки поповнює його. Приміром, протягом останнього місяця із 10 зароблених мільйонів гривень підприємство перерахувало до державної скарбнички третину коштів. Решта пішла на оплату праці співробітників, яких у документі близько 1500, комунальні платежі. Левова частка заробленого витрачається на придбання обладнання для оформлення біометричних закордонних паспортів, відкриття центрів обслуговування громадян, паспортний сервіс, а відтак на покращення умов обслуговування громадян, що побажали отримати паспорт для виїзду за кордон. Власне, покращення сервісу і допомога у розвитку Державної міграційної служби України за умов недостатнього фінансування – головні завдання ДП «Документ». Ті, хто ще кілька років тому робив собі закордонний паспорт, знають, що дістати його можна було у такий спосіб – або вистояти величезні черги у доволі некомфортних умовах паспортних столів, або ж звернутися до туристичних або юридичних приватних фірм. Звісно, в останньому випадку людям доводилося викладати чималі кошти, іноді до 5000 гривень за термінове оформлення. Чорні та сірі посередники наживалися самі і годували хабарами нечесних на руку чиновників. Я вирішила оформлятися, так як я хочу поїхати в Польщу. Але з мене хотіли здерти купу грошей в районі 2000, тому потім знав знайомий, що каже: «Ліля, це не, ну, тобі не потрібно цього робити, краще просто поїдь дійсно в сервіс-центр, де набагато, в половину менше, ти собі заплатиш і все, і без проблем, і без черги, і тут добре, що я не попала». Порадили, типу: «Ліля, принось 2000 гривень, все це діло зробимо протягом 21 дня, а потім якось сам Бог дав, що я на ту маршрутку не сіла, як треба. А це буквально зранку вже їхала платити гроші за паспорт». На заваді таким корупційним проявам стали центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Від того часу у людей з'явилася можливість скористатися послугою з оформлення проїзних документів за насправді європейськими стандартами. Аби прискорити процеси документування громадян біометричними документами, державне підприємство власним коштом відкрило у великих містах 21 центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Які ж переваги там бачать клієнти? Це, по-перше, електронна черга, що зберігає їхній дорогоцінний час. Понравилось все, быстро. Это для меня, в принципе, самое главное, потому что много работы, поэтому самое основное для меня это, чтобы по минимуму времени это заняло. Да, очень приветливые люди, все хорошо. Мне, в принципе, все понравилось быстро, качественно. Вот. Я считаю, що недорого. По-друге, центри задля безпеки громадян обладнані відеоспостереженням. Дуже зручною опцією відвідувачі вважають наявність спеціальних терміналів для сплати послуг, що виключає отримання готівки і, знову ж таки, звільняє їх від біганини по відділенням банків. Ну, сюди вирішили піти, тому що знаємо, які черги стоять везде. Тому тут дуже швидко, хороший сервіс, все на місці, не треба нікуди бігати, в якийсь другий банк, щоб оплатити платіжку, все на місці. У центрах громадяни також мають змогу дістати комплексне обслуговування – від інформаційно-консультаційних послуг, копіювання безпосередньо на місці необхідних документів та підготовки їх пакету до оформлення закордонного паспорта, а також проставлення апостилю, оформлення страхового полісу або вчинення нотаріальних дій. Активні користувачі інтернету
університету також радіють із можливості користування безкоштовним Wi-Fi. Система фронт і бек-офісів звільнила людей від прямого спілкування з чиновниками, що приймають рішення про видачу закордонного паспорта, і таким чином унеможливила будь-які хабарі. Покращення умов отримання супутніх послуг не залишилося поза увагою клієнтів. Сервіс, хороший сервіс. Сразу буквально там, як тільки зайшов в двері, предложили повністю це. Все, як допомогти, розказали, об'яснили. Вот. І буквально, як тільки, наприклад, там нужно було забирати документи, теж прийшла смс. Ну, как бы объяснили довольно-таки точно, с чем прийти, когда прийти, ну, какой срок, там, например, скольки до скольки. И, в принципе, ну, быстро делается на самом-то деле. Там обіцяли буквально місяць, а вийшло там в течение 3 недель. За зручність і комфорт громадяни при оформленні закордонного паспорта у паспортних сервісах сплачують додаткові кошти. Цей платіж складає 350 гривень і покриває витрати на оренду та утримання приміщень, заробітну платню і створення фонду розвитку мережі центрів обслуговування. Утім, ці гроші не бентежать людей, що цінують свій час і комфорт. Якщо ви кажете 7 днів, то воно буде виконано за 7 днів. Якщо ви кажете 20 днів, воно буде виконано за 20 днів. Тому я знаю, за що я сплачую, і 350 гривень – то не є якась велика сума за сервіс. Діамант, який коштує 10 гривень, він стільки й коштує. Тому я, порівнюючи те, що я би, скільки б я вибігав і скільки б нервів я витратив, виробляючи це в звичайному паспортному сторі, то, звісно, тут це коштує 350 гривень. Дійсно, електронна черга, доволі хороше обслуговування. Все на одному місці, не потрібно нікуди бігати, тим більше. Маса документів виробляється прямо тут. Потрібно було би збирати ще масу довідок, а тут потрібен лише ідентифікаційний код і паспорт. Ну, ці люди відпрацьовують свої гроші. Державна міграційна служба України та підпорядковане їй підприємство «Документ» спрямовують зусилля на подальший розвиток сфери паспортизації населення, створення національної системи біометричної верифікації та ідентифікації громадян України, іноземців та осіб без громадянства. Надання якісних та прозорих послуг як громадянам України, так і іноземцям та особам без громадянства. Утім, дехто з політиків та експертів не бажають помічати переваг цих інновацій у паспорт справі. І, на жаль, мало хто з цих критиканів спілкувався із громадянами, що обслуговувалися у підрозділах державного підприємства і вивчав їхню думку. Знімальна група програми опитала мало не 1000 клієнтів паспортних сервісів і з'ясувала, що люди позитивно ставляться до нового сервісу і, більше того, бажають, аби його переваги поширювались і на інші установи, де надають адміністративні послуги. Фінансовий аналітик Олександр Охрименко також позитивно оцінює роботу таких державних підприємств як документ. Послуги – це звичайне явище, яке існує в економіці. Ви самі розумієте, час від часу ви користуєтесь різними послугами. Освіта, охорона здоров'я, в тому числі і послуги, які пов'язані дійсно безпосередньо із отриманням документів. Ви самі розумієте, якщо послуги безкоштовні бути не можуть в апріорі. Чому? Тому що в будь-якому випадку, якщо ви дійсно отримуєте послуги, однозначно витрачається час, витрачається засоби, витрачаються матеріали, витрачається, скажімо, робота людей безкоштовно. Якщо навіть вам говорять, це буде безкоштовна послуга, це дуже насторожує. Тому що безкоштовна послуга, значить, однозначно вам буде коштувати ще дорожче. Незважаючи на економічні труднощі, зокрема девальвацію національної валюти, що суттєво обмежила фінансові можливості, міграційна служба та державне підприємство «Документ» має масштабні плани з відкриття нових центрів обслуговування громадян. І мета керівництва підприємства – забезпечити сервісом належного рівня населення України – реалізується у найближчий час. Ми плануємо Харків, Полтава, Закарпаття, Кіровоград, Чернігів, не відкрити в 6 обласних центрах. Если будет необходимость, мы будем двигаться и в направлении районных центров. 16-й год обещает быть очень продуктивным в этом направлении. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Закордонний паспорт без проблем і з державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана 1Є. Телефон 392 01 94 у Києві.